Добрий день, чистовані русини! В ефірі програма «Живий русинський язик» і я, журналістка Олена Копенець-Барта і отець Димитрій Сидор. Добрий день! Дай Боже! Нині поговоримо на тему «Європейський погляд на права національних меншин не лише мати, а й плекати свій русинський язик». На днях ви побували в Євросоюзі, в його центрі в Брюсселі і мали сте змогу прочитати свій доклад про ситуацію із правами русинської спільноти Закарпаття. На що ви акцентували у своїй бесіді? Кожний рік ми маємо запрошення представників русинської організації прийняти участь у Європейському демократичному альянсі, і там є нам можливість прислухатися до питань того альянсу, права і свободи народів, нацменшин, і взираючи, як другі люди, як другі національності зберігають, борються за свої права, і ми, русини, маємо можливість не лише увидіти десь по телевізору, а й пообщатися з ними уєдно, близько. І так Європейський Руський альянс запрошує нас, щоб ми ежегодно розповіли, що змінилося у нашій ситуації з правами русинів і з правами язика русинського, бо там в основному говорили в цьому році про те, що який вред наносить народам і європейській спільноті всякі фобії. Будуть ли то антинімецькі фобії, антимадярські, буде ли то антиукраїнська фобія, або русофобія, або русинофобія. Люба із них є вираження ужаснішої болі, ужаснішого страха і розрушення. Якщо в народах не буває довір'я, якщо між національними меншинами не є уваження, якщо один народ дозволяє собі піднімати голос проти другого народу, не лише проти його правителів, і тим виражати свої фобії, то це дуже у Європі осуждається. От чому в своєму докладі я сказав, за 28 років в Україні русини ніколи не проявили ніяку ні українофобію, ні русофобію, ні білорусофобію, ні мадярофобію. Ми привикли уважати не лише кожен народ, кожну національну меншину, а й окремо кожного чоловіка як образ Божий. Так нас учили наші предки. Так навчений наш подкарпато-русинський народ, котрий за 1150 років відкрили Мефодія суть християни і стараються реалізувати християнські мирні принципи у життю. І так, головна була у них така тема, що як фобії розрушають мир між народами, так і я сказав, що в Європі тепер високорозвита русофобія, і у Європі не розібралися, хто такі руські, а хто такі русини. Раз мали ми корінь етноніма русин і русин, то і там рус, то б'ючи руських русофобіїв, європейські деякі сили касательно ударили по русинам. Не розбираються, хто такі русини. Ага, ви теж рус, а значить, дістаєте і ви. В якому плані? Що порушення прав русинів, уви, не реєструються в Європі. Що би не зробили з русинами, Європа якось мовчить. Не є заявлень. Мало того, я вперше тепер на днях узнав, що Європа перепуталася із проблемами національних меншин. У них оказалося фіаско, їх знаменита теорія, що всі народи можна було перемішати в Європі, і вони будуть такі, як головна національність. Ну, араби вказали, що за 50 років вони не асимілювали і не вийшли, не інтегрувалися у європейські держави. І тому
у Євросоюзі навіть відмінена посада про представника по національним меншинам. Навіть не є ні комісії, ні подкомісії. І я зрозумів, що от чому за 28 років ні один європейський чиновник, крім окремих патріотів, не заявляли про те, що в Україні є порушення прав русинського народу. Мало того, я додав, у зв'язку з тим, що в Україні взагалі злочинно не визнають навіть наліччя самого русинського народу, то по принципу, який у нас реалізували принцип сталінський «нет народа, нет проблем», навіть питання не ставлять. Раз русинів не є, то про які права можеш говорити? І мені так було там больно видіти, як не лише русини, а й многі другі народи в Європі також терплять оті униження і оскорблення. І я йшов до Мів із Брюсселя з одним желанням розказати русинам, щоб ми і як донині, так і надалі не обладали ніякими фобіями. Ми не мусимо обніматися з усіма людьми, але ми маємо кожному дати честь і достоїнство, в тому числі всім народам, які живуть в Україні, в тому числі на першому місці і головній національності в Україні – українцям. Згідно законів України, треба знати добре українську мову, знаємо, уважати закони – уважаємо, платити налоги – платимо, вести себе чинно – ведемо себе чинно. Ну а тепер кажемо, а тепер і ви, браття українці, влада українська, чиновники, відкрийте свої українські закони, по котрому прямо написано: любий громадянин України має право або вибрати національність, або відновити. Точка. Ніяких більше мнень учених, по котрих часто чиновники кажуть: ви знаєте, ви маєте право, але на думку наших вчених у вас не є. Ми просимо всіх, хто цим аргументом з нами хоче говорити, запрячте його далеко. Нас не цікавлять мнення українських учених, якими хотіли би підмінити право людей на язик. І не лише на язик, а як у Європі казали, кожна держава не лише просто допомагає національній меншині говорити на своєму язикові. Держава зобов'язана, підкреслю для всіх, хто мало і слабо чує, держава зобов'язана допомагати плекати той язик, розвивати язик. Ми такі речі говоримо, що я думаю, многі в Україні думають, а про що вони говорять? А ми говоримо про європейські реальності. Європейська спільнота давно виділа, без поваги взаємної між народами не може бути мира. От чому я там зачитав доклад і підтвердив, що русинський народ є, був є і буде. Живе компактно у себе на свою землі. Ми на цю землю не прийшли. Ми не просилися ні в Австро-Венгрію, котра до нас прийшла. Ми не просилися в якусь державу Мадярщину, вона колись забрала у нас силу. Признаємося, ми, русини, просилися у состав єдної держави. Це Чехословакія. В 1919 році, 10 вересня, по нашому септембра, ми по рішенню 57 держав світу вийшли в состав Чехословакії на правах самої високої можливої національної автономії. І получили ми її вже нараз записану в Конституцію, а в 1938 році, коли вже вся Чехословакія перетворилася на федеративну державу, русини мали вже повноцінну, красну національну автономію. Ми признаємося, просилися в состав Чехословакії, но ми не просилися в состав Совєтського Союзу. Нас ніхто не звідав. Прийшли танки, прийшло НКВД, прийшов сюди Хрущов, прийшов сюди Брежнєв,
і забрали цей край в состав СССР. А там виділи, що не хотіли по просьбі русинов творити нам окружну республіку, приєднали нас до України. Признаємося ще й другое, що ще в одну державу ми попросилися. 1 грудня 1991 року ми, русини, організовано, в тому числі і я, своїми друзями, колегами, організовано голосували за створення нової держави Україна, у якій ми надіялися мати усі національні права. Якщо не все в порядку нині, ми не втратили надію, що такі права появляться, і ми почувствуємо себе в Україні, по крайній мірі, похоже так свободно, як і ми були у складі Чехословакії. Це знають у Європейському Союзі про ситуацію із правами русинов і в європейських державах, і в Україні. Так ся стало, что Шенгенская зона разделила русинов. Сперва послевоенное переустройство Європи розрізало границями новими компактне проживання русинов. Так Совєтському Союзу виділося, що покласти треба границю по Тисі, та буде легше державу і границю закотити. Но оказалося, що часть румунів до нас, часть русинів осталося в Румунії. Часть мадярів на цьому боці, часть русинів на тому боці. А потому іменно нові границі поділили русинів. А тепер іще один поділ. Коли появилася в Європі європейська шенгенська зона, то русини в Україні із неї випали, а русини у Румунії, Словакії, Чехії, Польщі, ну тепер уже і Хорватії, і в Сербії оказалися на тому боці. І Європа знає про русинов, знає, що у європейських державах права русинов сокотяться. Сербія в тому показала найвисокий клас. І ще вже 50 років і більше там держава фінансує русинські школи, гімназії, театри і так далі. Тепер є в Словакії показує приклад високої культури і права русинов, де в кожному русинському селі на Словакії аж Берів, голова села, не знає русинського язика, а там живе хоча б 10% русинів, не сміє бути Беровим. А значить, Словакія теж показала нам приклад. Може, з меншим, але все одно таке право мають і лемки-русини у Польщі. Правда, там до сих пір сама держава не вибачилася за депортацію майже 100 тисяч лемків-русинів, донині не вернула їм ніч, ні села, ні маєтка, ні землю, ні навіть само право. І навіть ми недавно святкували 100-річчя Флоренської республіки, і не дозволила власть Польщі у Флоренці покласти таку пам'ятну таблу, де сообщалося, але ж у Горлиці поклали то русини. Но в будь-якому випадку Румунія показує досить високий клас прав і свобод русинам. Там русини, мабуть, у парламенті свого представника. Румунія, про яку деколи наші люди дуже невисоко думали, вона виділяє мільйони на культуру русинов, не говоря про Чехію і про другі країни. А так значить, та європейська частина, де русини в Європі, вони, не сказав би, мабуть, ідеальні условия або все, що би хотіли, но не можеш порівняти тоді права, які вони мають тепер у Шенгенській зоні, з тим, що ми маємо тепер, або не маємо тепер в Україні. Хочу вам підчеркнути, ми були на прийомі у Земана, президента Чехії. Ми в своїх бесідах ніколи не жалувалися, не клеветали на свою державу. Ми завжди чувствували відповідальність, що яка би не була наша держава, бідна, не способна дати права русинам, але вона наша держава. Ми саміся просили, виділи, що очі, що брали, як у нашому народі кажуть, тепер не люблять.
ми і збирали цю державу, ми голосували. А тому, коли говоримо про проблеми, та не в акценті критики безудержної, а наоборот, у планах глядаємо, як би помочи українській владі, з котрими чиновниками зустрічалися, їх правова підготовка майже нульова. Тобто люди не знають, що таке права людини. А він високочиновний, а він міністр, а він не знає, що таке права людини. Та ми їм хочемо допомагати, як рішати ті і другі питання. Питання друге, як вони реагують на наші предложення, рахують їх за чистий сепаратизм, або тепер чуть ли не за зміну родині. Така ситуація болюча, ми віримо. І я то говорив в Європі. Ми віримо, що ситуація буде ліпша. Головне, щоб ми, русини, залишилися єдині, об'єднані, язик маємо один, культура у нас дуже близька, одинакова по всім державам, общаємося часто, європейські русини і українські русини. Ми так і говоримо, що ми українські русини, не українці. Українські русини або русини України, громадяни України, які на сьогоднішній день іще не обладають хоча б частиною задекларованих прав навіть українським законодавством. Не говоря про те, що вимагає європейське законодавство. Але ми дякуємо Богу і за те, бо іноді могло бути ще і більш трагічно. Коли вас Україна у лиці Українського суду посудила, то ви дали жалобу у Страсбурзький суд. Що ви чекали від них? Коли мене посудили українським судом, то, скажу вам, признаюся, я до сих пір не обіжаюся ні на суддю, ні на тих слідувателів, ні на прокурора. Всі вони творили злочин, відкритий, демонстративний. Мій злочин не доказали. Я сьогодні готовий запропонувати любу премію працівникам спецслужб, прокуратури, суддям. Хто докаже мій злочин в рамках того суда, получає Золотий Хрест. А уж не докажете, хоча б скажіть, вибачтеся за свій злочин. Но все одно я дав жалобу у Страсбурзький суд не для того, що я щось чекав від них, бо просити компенсацію за судові такі політично мотивовані процеси, гроші, штрафи я не хотів. Що попросиш від бідної держави, в котрій маленькі пенсії, зарплати, що би просити? По крайній мірі, я лише дав туди жалобу для того, щоб піти тим путем, яким пішли всі народи. Всі люди, які потерпіли ті чи другі судові переслідування. Но я ніде не робив ото в рамках того, що навредити. Ні. Дати, зрозуміло. Мої доклади теж не клевета, а доводимо до інформації європейської громадськості. Правда, на кілька мені розказував один суддя Європейського суду, коли моя жалоба поступила в Страсбурзький суд, вони голосно сміялися, бо мене судили в Україні тільки судом першої інстанції. Мене не допустили ні до апеляції, ні до касації. Просто так, як у сталінські часи. Як вони це проморгали, я до сих пір не знаю. Могли б це виправити, могла б якась судова інстанція України сказати, що ж наробили. Коли ми направили в спеціалізований український суд у Києві, там 3 суддів навіть не читали жалоб. Просто не читали. А могли ведь продивитися, бо Європа просто насміялася над судом, коли мене судили судом першої інстанції, але у рамках апеляційного суду, щоб світ думав, що це була апеляція. Ні. Да, в апеляційному суді я мав першу інстанцію, але тобто саму апеляцію судову я не мав. Причому ми вчасно написали відповідні письма у апеляційний суд. Суддя апеляційного суду навіть не зреагував, хоча ми маємо чітко доказ. Хочу що казати, ми не чекали від Європи і донині не чекаємо нічого. Після поїздки в Брюссель я увидів, що обща тенденція така, що раз русини похожі із етнонімом на руських,
Та, значить, б'ють руських, б'ють і по нас. Хоча я просив їх, не путайте. Росіяни, русські – це другий народ. Є білоруси, теж мовуть рус. І малоруси, українці теж мовуть рус. Но почему ви так неуважительно відноситесь до наших жалоб? Ми до Європи доносимо, що не все в порядку. Пожалуйста, ми, русини, ми навчилися терпіти, ми будемо терпіти, але не вічно. Як казав один американський президент, що можна обманювати одного, можна обманювати тимчасово таких многих, але не можеш обманювати постійно всіх і всі часи. Невозможно, бо слишком дорого стоїть обман. Кожен чиновник думає, що він не дав права русинам, та він зробив це добро для України. Неправда. Кожен чиновник, який порушує права русинів в Україні, він наносить рану державності України. Бо це наша держава загальна. І ми не чекаємо від Європи ніяких поблажок, якихось там наград. Ні, ми далекі від того. Це наша держава, ми розбираємося внутрі самі. І віримо, що колись хтось, один хоча б з суддів, або хтось із журналістів, котрих в Україні практично один-два і нема, може підняти питання, як сталося, що в Україні судили журналіста, священника, того, хто захищає права свого народу, судили одною інстанцією судовою і на тому посміялися, але й принесли ганьбу цілій державі. Ну, звісно, крім того, я завжди молюся за свою державу, за власть і воїнство на кожній літургії, бо і устав предписує, дай роблю то я свідомо, бо ми не кажемо, Господи, прийми наші власті в царство. Хто знає за їхні діла, це їх Бог прийме. Ну ми кажемо, Господи, в період їх правління не дай їм наробити много помилок, або зупини злі плани, щоб не тільки ми, русини, а тепер уже і вся українська нація терпить від помилок чиновників. У той самий день, 9 децембра, сталася і нормандська стріча. Яка реакція світа? 8 декабря по благословенню блаженнішого митрополита Онуфрія і по благословенню нашого владики митрополита Федора по всім храмам проводилися сугубі, усилені молитви за мир у державі і за успіх української делегації. Ми то робимо часто, але не рекламуємо, але іменно 8 числа, в тому числі я своїми колегами, священниками, ми усердно молилися за успіх нашої делегації. Який то успіх? Я рахую, що успіх був у нашої делегації. А 9 числа, коли вже я був у Брюсселі, ми там теж учасники Альянсу Європейського написали, послали у Францію письмо, по котрому всі учасники, в тому числі і русини, просять учасників нормандської четвірки все зробити, щоб максимально зняти проблеми і протистояння в Україні, і щоб на кінець в Україні прийшов мир. Отже, Європа також зацікавлена в тому, щоб в Україні був мир. Я ще раз повторюся, я рахую, що українська делегація мала успіх. Невеликий, бо не можна було много чекати, але ми молилися, щоб українська делегація проявила себе достойно. А значить, вірую, що наші молитви і добрі діла, і плани наших властей будуть мати добрі наслідки. Дякуємо вам. На цьому програма «Живий русинський язик» завершуємо. Будьте здорові! Най Бог благословить усіх наших русинов, які не тільки сокотять русинський язик, а ще й плекають його, пишуть прекрасні стихи, оповідання, пишуть различні історії,
Це то буде прямі історії, це фіглі. Ми тим розвиваємо русинський язик, плекаємо його згідно вимог українського законодавства і європейського законодавства. З Богом Святим!